Кращі гір можуть бути тільки гори, на яких ти ще не бував. Мабуть, керуючись саме таким девізом, кам'янчанин після підкорення гори Ельбрус та піка Леніна забажав піднятися і на найвищу гору в світі – Еверест. Шлях Дмитро Семеренко обрав найскладніший – південний, адже тільки період підйому тривав 26 годин. Найскладніший, каже альпініст, був спуск, адже у виснаженому тілі практично не залишилося енергії. Питається більш страшні, більш опасні, але найкрасиві. Там є ліднік Хумбу, тобто це дуже красиве місце. Тобто це класичний маршрут, откуда подымався Хіларі, откуда всі бачили весь фільм. 2016 року, по-моєму, про Еверест. Сходження на найвищу гору в світі вдається далеко не всім. За статистикою, тільки 61% людей, що наважуються підкорити її, таки це роблять. Цього разу повернулися додому не всі. Піднялись всі, спустились не всі. Конкретно мій шерпа залишився чуть ніже вершини. Він спустився на 200 метрів і не змог далі йти. Він залишився на вершині. Также остался еще парень с Рустема в третьем лагере. Он заснул и не проснулся. У него было истощение. Дмитро зазначив, що кращий вік для альпінізму від 30 до 60 років. Не дивлячись на неймовірні емоції, що отримав альпініст під час сходження, він підкреслив, до такого роду занять потрібно підходити вкрай відповідально та враховувати усі ризики.